У селі Заріччя Хуського району триває будівництво сучасного закладу дошкільної освіти. У нас у селі йде будівництво дитячого садка по програмі «Велике будівництво» президентське. На даний час загальна вартість будівельних робіт біля 46 мільйонів гривень. На цей рік виділено 10 мільйонів 500 тисяч гривень з ДФРР, фонду регіонального розвитку, і з бюджету громади виділено 1 800 тисяч. На даний час цьогорічних робіт виконано десь на 80%. Дітей у Заріччі багато. Демографічна ситуація тут одна з кращих у області. Тому на новий садочок громада чекає з нетерпінням. Дитячий садок, який у нас зараз є, розрахований лише на 55 місць, а в ньому 70 дітей. Тому це першочерговий об'єкт, який нам треба здати. Будемо робити все необхідне для того, щоб він і далі фінансувався як з місцевого бюджету, так і з державного бюджету. Радує, що підрядник старається вписуватися у план виконання робіт. Доступ до ефективної дошкільної освіти прагнуть забезпечити абсолютно всім діткам села. Також новий заклад відповідатиме всім вимогам. Якщо необхідно буде співфінансування у більшому розмірі, ми готові виділити кошти для того, щоб дитячий садок завершився в наступному році. Щоб наші діти могли здобувати таку дошкільну освіту, яка на даний час, які до неї ставляться вимоги. Там повинна бути інклюзивна кімната і будь-які для розміщення гуртків, майданчики спортивні, у тому, щоб все було так, як на даний час, згідно вимог. Роботи на об'єкті активно тривають. Будівля передбачає 2 поверхи, а її площа дозволить влаштувати тут всі необхідні і просторі кімнати. Наразі в нас зведено майже повністю перший поверх. До нового року плануємо поставити плити перекриття, зробити пояса по кругу. І після нового року вже плануємо другий поверх і благоустрій, все повністю озеленення. До кінця року плануємо закінчити. У нас будівля з пустотілої цегли, і плюс у нас йде утеплення потім. Тобто діткам буде тепло і затишно. Крім будівництва нового сучасного садочку, для дітлахів тут обіцяють покращити її благоустрій навколо будівлі, щоб малеча насправді мала гідні умови для розвитку. Після того, як добудуємо будівлю, всі поверхи у нас будуть готові, будемо займатися озелененням, благоустрій, альтанки у нас різні. Згодом тут облаштують універсальний зал, майстерні ручної праці, медичний блок, медкабінет, кухню та інші допоміжні приміщення. Це дозволить створити комфортні та безпечні умови для всебічного розвитку дітей і забезпечити їм належний рівень дошкільної освіти.